Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. О, так, це воно. Ну що, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як творців Call of Duty спіймали на крадіжці. І що, тепер у нас буде не Call of Duty, а зомбаки? А ще тепер халявити на ігра через Туреччину у Рюзні не вийде. Але при цьому всім нам можна буде безкоштовно пограти у гру Republic у Steam. А потім ми з вами подивимося, як штучний інтелект додав похмурості до гри Dota 2. Знову чутки у нас про Diablo 4 та угоду між Sony та Activision. Подивимося з вами, як воно бути демоноборцем патологоанатому у грі The Mortuary Assistant. Обговоримо з вами новий проєкт від розробників Dead by Daylight та чим там не задоволені колишні розробники гри The Elder Scrolls 6. Тож, готуватись. Я створив. Хто б міг подумати, що великі студії на таке здатні, а? Отже, суть в чому. Кілька днів тому творці Call of Duty буквально спіймали за руку на плагіаті, коли в майбутньому наборі для Vanguard та Королівської битви Warzone було виявлено оперативника, у якого замість людської голови виявилась морда собаки породи самоїд. Той комплект тоді називався Loyal Samoyed. А от оригінальна робота була оприлюднена на порталі ArtStation ще у 2019 році китайським художником Сайлом Ліном. І наразі художник сказав, що вже зв'язався з Activision, ну, сподіваючись отримати пояснення або хоча б компенсацію. Ну, а Activision, в свою чергу, запевнила, що вони почали переговори по цій ситуації, тепер обидві сторони, ну, сподіваються на мирне врегулювання. І, до речі, Activision вже видалила всі згадки набору Loyal Samoyed. Але наразі невідомо, чи повернеться набір у гру з виходом найближчого оновлення. І от цікаво, чи виплатять художнику компенсацію за такий ганебний вчинок. Хоча я знаю ті випадки, коли після подібних дій, ну, митцям навіть пропонували роботу в таких компаніях. А ви б погодились піти до компанії, якщо б так вчинили з вашою інтелектуальною якоюсь, якимось стафом? Напишіть у коментарях. Але на цьому складою ще не все. Отже, якщо добре поритись по мережі, можна знайти дещо цікаве. І ні, ми тут не приміряємо на себе маску Anonymous, все законно. Так от, з нещодавно щорічного фінансового звіту компанії Activision Blizzard стало остаточно зрозуміло, що наступного року з конвейера, порушивши багаторічну традицію, не зійде нова повноформатна частина серії Call of Duty. Ось це так поворот! Тож, що ми знаємо? Наразі, з чуток, у 2024 році серія поповниться новою частиною Black Ops, а ще через рік настане черга іншої студії розробника. Водночас же, у фінансовому звіті було згадано невідомий преміальний платний контент, вихід якого призначений на період затища. Ну, тобто цей момент, коли ігор виходить менше за все. І більше того, відомий король витоків, ну, той самий Том Хендерсон, він вже раніше посилався на інсайдера і ділився можливими планами на випуск самостійного відгалуження серії з кооперативом про зомбі. І так, друзі, це зомбі, і в принципі вони мають велику базу фанатів. Неначе нам в цьому світі мало зомбі. Одні мозок жируть, а інші 8 років дамбілі бамбас. Ну, швидше за все, що Call of Duty Modern Warfare 2, що виходить вже 28 жовтня, не буде містити в собі подібного режиму. А отже, зустріч із друзями та нечистю може відбутися в доповненні або навіть окремим проєктом. Звичайно, не настільки великого розмаху, але як повноцінна гра лінійки. Так що, хочете новеньку іграшку про зомбі? І, до речі, напишіть, в які ігри про зомбаків грали саме ви. Ну, у мене, наприклад, в підбірках це одразу обидві частини Dying Light, The Last of Us, звичайно, Days Gone, то, в принципі, можна сказати, і Resident Evil декілька частин. Та й взагалі, якщо так подумати, то я можу продовжити аж до ранку. Бо чого-чого, а от ігор про зомбі в нашому світі вистачає. Навіть ті, які є у Кремлі. О, і до речі, хочете подивитись, як підривають Червону площу? Ну, хоча б у Майнкрафті. Хочете? Ізі-пізі. На каналі у Лупри багато крутих відосів з приводу Майнкрафт, так ще й українською мовою. Він там і Кремль бомбив, і Майдан Незалежності збудував. Та й взагалі робить багато крутого та цікавого контенту. Тож, на вашому місці я б часу не гаяв і подивився, що там за відоси. Ну і, звичайно, передавайте від Хьюмана вітаннячка. Ну що ж, друзі, наразі Sony та Microsoft будуть блокувати всі обхідні шляхи, які давали змогу купувати ігри через Туреччину для параші. А що сталося?
Ми можемо вам якось допомогти? Тут нещодавно стало відомо, що Microsoft і Sony блокуватимуть банківські картки як Ozan, так і Odubio. Ну, для тих облікових записів, які не пов'язані безпосередньо з Туреччиною. І тут логічне питання, а чому? Тому що після введення санкцій з боку видавництва у російських геймерів зникла можливість купувати ігри або поповнювати особистий рахунок у сервісах Xbox і Sony. Але любителі присвоїти все собі, вони швидко знайшли вихід завдяки турецьким посередникам. І так, через затяжну економічну кризу, наразі ігри в Туреччині зараз коштують значно дешевше, особливо в порівнянні з Росією. І це навіть з урахуванням регіональних цін. Та й поповнення рахунків через посередників із Туреччини, ну, було дуже вигідним, незважаючи на додаткову комісію з боку продавців послуг. Було! Дуже вигідним. І подібними сервісами, до речі, користуються не лише геймери з Росії. Але ж це не про нас з вами, і я в цьому повністю впевнений. Ну і, звичайно, це не могло залишатися непоміченим такий довгий час. Бо реально, зросла різко кількість покупок у турецьких магазинах. І по неофіційним даним, просто вдумайтесь, плюс 400%. Тож, як показує нам ця ситуація, все колись, все таємне стає явним. І я тепер щиро радий, що ми з вами не такі люди, та й взагалі-то людьми не називеш, і ми з вами, ну, хоча б намагаємося купувати все легально. Якщо не зразу, скажімо так, групу Full Price, то хоча б після того, як там діють знижки. Вже непогано. А це, друзі, бачать видавці. І якщо ми все ж таки будемо продовжити в цьому дусі купляти, навіть зі знижками і таке інше, ну, ми ж хочемо з вами українську локалізацію з сабами та озвучкою. От і я так думаю. А от нещодавно стало відомо, що епізодична стелс-гра Republic у стилі кіберпанк доступна безкоштовно у Steam на честь 10-річчя від дня релізу оригіналу, та ще й на мобільних пристроях. Для розуміння я вам поясню спочатку. Ну так от, проєкт профінансували ще у 2012 році на Kickstarter за підтримки провідного продюсера Райана Пейтона. І до речі, у минулому він відповідав за розробку Metal Gear Solid 4. Тож за сюжетом головну героїню Republic звати Hope. Мабуть, як Надія. Вона планує втекти з міста, яке контролює авторитарна влада, слідуючи баченню Оруела з роману 1984. То жінка краде телефон і дзвонить гравцеві, що зламує систему безпеки та керує камерами спостереження. А значить, залежно від наших дій, сюжет може розвиватись по-різному. І, до речі, сама ж гра вперше вийшла ще у 15-му році в Steam, а восени 18-го отримала велике оновлення. А ще через 2 роки вийшла версія для VR-пристроїв, і ця частина гри також доступна безкоштовно у Steam. То може на стримі пограємося? Як думаєте? Напишіть одразу в коментарях, хто думає, що ця гра варта уваги, особливо через VR, а зараз є така можливість через Oculus Quest 2. Так, друзі, у мене є окремий стрімерський канал, де ми проходимо з вами ігри, як у через VR, і там і Half-Life Alyx, і у нас і хорори. Також ми з вами проходимо ігри від наших українських розробників і таким чином їх популяризуємо, робимо популярними, та, в принципі, таким чином ми даємо їм змогу заробляти гроші. Та і взагалі просто з вами круто проводимо час під час онлайн-трансляції. Але якщо вам і цього буде замало, у мене ще є IT-канал під назвою Human Vast, де я роблю огляди заліза з ПК, тестування відеокарти, процесор, оперативна пам'ять, також новини з приводу IT, сюди можуть входити навіть майнинг та криптовалюта, тож якщо вам цікаво, всі активні посилання в описі під відосом. А тепер для любителів моби. І от одного разу одному, скажімо так, гравцю та творцю під ніком TriplePipe2069 персонажі з Dota 2, вони здалися мультяшне. І він вирішив це виправити за допомогою штучного інтелекту Midjourney. І от, будь ласка, ентузіаст поділився результатом своєї роботи. І запитання, а як він все це зробив? Ну, Pipe2069 задав вхідні дані, а нейромережа вже сформувала версії тих чи інших персонажів. Ну і чесно вам скажу, що багато хто з них дійсно стало виглядати більш похмуро та реалістично. Ну, наприклад, Пуч нагадує реально кровожерлого маньяка з якогось горору з вкрапленнями фентезі. А от Лікан, він набув рису жорстокого перевертня і отримав стильний червоний плащ. Ну, якщо ми подивимось на Ember Spirit, вона виглядає як суровий чернець із тибетського храму. Але, друзі, варто ж зазначити, що Pipe2069 за допомогою Midjourney створив лише малюнки персонажів. А щоб їх втілити у вигляді тривимірних ігрових моделей з тією ж стилістикою, ну, потрібно буде витрати набагато більше часу і зусиль. Тож тепер дотка, так, вона стала більш похмурою, і мені наразі це подобається.
подобається. Не те, щоб я не любив світи з рожевими поні та метеликами, ну подивіться на мене. Ой. А тут у нас знов інфа від Джейсона Шрайера. Якщо хтось не в курсі або забув, або вперше на каналі, то я нагадую, що це у нас інсайдер та журналіст з Bloomberg. Так от, за його словами, зараз Blizzard проводить закрите бета-тестування гри Diablo 4. Ну, ми з вами спілкувалися нещодавно з приводу таких чуток. Наразі інформація нам говорить про те, що учасники тесту перебувають під приємним враженням. І от що нам сказав сам Шрайер. Цитую. Прямо зараз купа людей грає в ранню версію Diablo 4 завдяки внутрішньому альфа-тестуванню. Учасники не можуть розголошувати конфіденційну інформацію, але чую переважно позитивні відгуки. Ну, друзі, загалом можна сказати, що у ранньому доступі гравці можуть змінити рівень складності та пропустити кампанію. І більше того, один з користувачів Твіта навіть опублікував уривок з нової Діабло, який демонструє вибір класу та редактор персонажів. Правда, пізніше ролик заблокували за скаргою правовласника. Наче вони й про NDA не знають. Ну, тобто захист, коли не можна, скажімо так, якщо ти пограв, записувати контент та його викладати у мережу. Хоча, ну, скажу чесно, у мене теж був такий маленький грішок, коли я пограв New World і виклав там матеріал. Його одразу в бан, ну, тут нічого не зробиш. Мій косяк. До речі, не пам'ятаю, чи казав вам раніше, але все ж таки тоді повторюсь, якщо казав. Трошки раніше вже стало відомо, що сюжетна кампанія займе близько 35 годин. Ну і я вам, звичайно, нагадаю, що реліз Diablo 4, він відбудеться в 23-му році на PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series SX та ПК. Тож чекаємо, або реєструємося на бетку, якщо хтось ще цього не встиг зробити. А тепер цікава інфа щодо Microsoft та Activision Blizzard. Нещодавно в офіційній відповіді адміністративній раді з економічного захисту Бразилії, ну, коментуючи можливу угоду про покупку гігантом Microsoft компанії Activision Blizzard за 68,7 мільярдів, Sony заявила, що Call of Duty не має собі рівних у ігровій індустрії. Ну, а далі, друзі, пряма мова. Жодний інший розробник не може виділити такий самий рівень ресурсів та досвіду для розробки ігор. Навіть якби вони могли, Call of Duty настільки вкоренилося, що жоден конкурент, хоч би яким актуальним він не був, не може його обігнати. Call of Duty була грою, що найбільше продається майже кожен рік за останні десятиліття. І для свого жанру це гра, яка найбільш продається. Причому це синонім шутерів від першої особи. Та, по суті, визначає всю цю категорію. Плюс наразі треба розуміти, що різним антимонопольним організаціям їм треба врахувати, ну, що і як про це думають гравці. І таким чином, спираючись також на ці дані, вони, мабуть, і будуть приймати те чи інше рішення. Ну, тобто, ухвалювати угоду про придбання або ж ні. Тож, який ми з вами робимо тут висновок? Так, Sony дуже й дуже хоче, її дуже приваблює придбати Activision Blizzard. Ну а що з цього вийде, якщо вийде, ми з вами побачимо вже, ну, відносно скоро. Ну а перш ніж ми з вами перейдемо до гри, нової гри в жанрі горор, я запитаю вас, а ви вже підписані на Discord канал, сервер наш, Human Vast Games? Бо там можна і товаришів на катку знайти, і про ігри поспілкуватися, а також і про ПК залізо, якщо, ну, у вас буде такі запитання. Та й в принципі, у нас там і весело, і корисно. Тож, друзі, долучайтесь до нашої спільноти, якщо вам цікаво, так і ви і не від... і відоси не пропустите, тому що YouTube іноді сповіщень не викидає, не знаю чому, ну так іноді буває. Плюс, друзі, таким чином ви повинні розуміти, що ви допомагаєте поширювати, створювати україномовний контент, а отже і нашу культуру. А нещодавно розробники Darkstone Digital та видавець Dread XP випустили незвичайний горор The Mortuary Assistant. І як випливає з назви, гравцеві запропонують зайнятися дуже похмурою роботою. Ну, з синопсиса, я думаю, нам, в принципі, прямо все кажуть. Як патологоанатом, ви вирішите стажуватися в Morgue River Fields і зіткнетесь з раптовою активністю, ну, здавалося б, мертвих тіл. Тож, друзі, ви будете практикувати ритуали стримування та вигнання нечисті, виконуючи завдання з бальзамуванням. Тож, доведеться вивчити повністю історію області та Ребекки Оуенс. Ну, за кілька проходжень, які не схожі один на одне. Знаходити унікальні підходи до демонів, знаходити під казки до вирішення завдання та порятунку своєї душі. Ну, я вам, друзі, скажу, що вже гра-симулятор The Mortuary Assistant, вона є у демо-версії та доступна у Steam. Мова там наразі англійська і вартує гра 329 гривень. Дуже, якщо ви любите полоскотати собі нерви, друзі, бігом
купляти. Ну а ми рухаємося далі. А тим часом розробники популярного виживача в жанрі горор Dead by Daylight представили свій новий проєкт. Тож ним стане екшн-пісочниця з асинхронною мережевою грою Meet Your Maker. Гравець, як розпорядник експерименту Хімера, боротиметься за чистий генетичний матеріал. Це його останній шанс зберегти життя на землі. Ну а у самій грі належить відбудувати свою базу, займатися системами оборони, розміщенням пасток та захисників. А звівши надійну фортецю, можна буде запросити до проходження смертельного лабіринту інших гравців. Ну і у спробах розжитися чужим генним матеріалом необхідно штурмувати чужі форти, до цього ретельно проаналізувавши їх до початку штурму і правильно підібравши екіпірування. Meet Your Maker вже отримала свою сторінку у Steam. І, до речі, гра матиме українські субтитри. Ну, а сама ж гра у нас з'явиться як на ПК, так і на Xbox Series X та Xbox One, PlayStation 4 та 5. Але вже наприкінці наступного року. Приблизно це 30 грудня 23-го. А наостанок, друзі, я вам пропоную, давайте поговоримо про одного з творців TES 6. Так, вона існує. Ходять чутки, що The Elder Scrolls 6... Так, друзі, The Elder Scrolls 6... Ну, вже майже готова відносно. Тобто вона вийшла у студію повного виробництва. І хоча Bethesda зараз більше уваги приділяє Starfield, але все ж таки водночас працює над наступною грою серії. А тим часом колишні співробітники американської компанії розповідають про труднощі, з якими зіткнулися розробники. Ну, от таким чином в інтерв'ю редакції Time Extension провідний дизайнер Брюс Несміт та дизайнер світу Нейт Пуркейпайлм відзначили, що після неймовірного успіху The Elder Scrolls 5 Skyrim, про створення, до речі, якої вони були фактично співавторами, то на дизайнерів TES 6 наразі чиниться величезний тиск, ну, щоб якість гри відповідала очікуванням. Сам Несміт, він навіть згадав і переказав аналогічну ситуацію з Oblivion та Skyrim. Але в минулому випадку розробники впоралися з завданням, ну тому що про Skyrim говорять і сьогодні, через багато років після виходу. А скільки там модів? Мені іноді здається, що саме через нескінченну кількість цих модів, які виходять реально крутими, ну і, в принципі, володарі цієї гри і перевидають її кожного разу. Ну тому що вона реально покращується, покращується, покращується до нескінченності. Ну, реально, а навіщо придумати свій власний велосипед, якщо все вже готово завдяки ентузіастів і фанатів? Тож, чи станеться таке саме диво ще раз? Ну, колишній дизайнер поки не може відповісти на це запитання, але сказав, що відчуває полегшення після того, що йому не доведеться працювати на TES 6. Він вважає, що для нього це, ну, до біса висока планка, і що розробникам даного продукту доведеться нелегко. Ну і наостанок, друзі, хочу вам сказати, що на каналі вже доступно, в принципі, ви, мабуть, вже бачили, графа для спонсорів. Ну, які плюшки ви від цього отримаєте, я розповідав в цьому відосі, але кратко скажу, що ви отримаєте, дивлячись, який рівень обираєте, стікери, мерч, є вже так. Плюс опціонально, якщо вам цікаво, я колись написав книгу з приводу спортивної медицини, якщо захочете, теж вам відправляю. І в залежності від рівня, можу зробити підпис від себе. Ну а наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за перегляд, щиро вдячний тим, хто підтримує мене на Patreon та на спонсорство YouTube, хто через донати, хто через переказування грошей через Монобанк. Всім вам щиро вдячний. З вами, як завжди, був Хьюен, і як завжди, кайфові вам гри.